Сейчас не дам. Ну не дашь мне до дому. Як завжди хочу на відео стати нормально, то як завжди почать стати. Ке, давай. Відео знімаємо зараз для контакту, так просто. Для контакту. Так? Хвай. Знаєш, Олеся тебе поклала, не подивилася, як поклала, за будильник буде за... Давай. За що? А герон це... Плюшок, так? Герон. Кем? За Ірину! За Ірину? Ірину, то тобі вже 17! Так. Це вже офіційно 17. Який ти один народилась? 17. Я буду йде. Як завтра буде вже будемо готові. Завтра ще я сьогодні тосну. Це ще не кадилом наб'ємо.